2,5 роки на Хмельниччині тривав проект міжнародної технічної допомоги Європейського Союзу створення сучасної моделі управління регіональним розвитком ринку праці в Хмельницькій області. 400 тисяч євро на реалізацію проекту спрямував Європейський Союз. За ці гроші провели кілька десятків тренінгів, а участь у проекті взяли майже 400 краян. Головне, переконують у соцзахисті створення умов для самозайнятості. Людина може створити робоче місце для того, щоб отримати себе і свою сім'ю. Створення можливості самозайнятості можливо власними можливостями, за рахунок проєктів Євросоюзу і інших, за рахунок інвестиційних проєктів, за рахунок місцевих бюджетів. І тому практично ми маємо, що, наприклад, до коштів Євросоюзу і співвідношення, співфінансування місцевих бюджетів, ми сьогодні маємо можливість і створили 60 робочих місць, які гарантовані на протязі 5 років стабільною роботою, розвитком і працюючи заробітною платою. Нинішній міський голова Хмельницького стояв на початках проекту. Тоді був заступником губернатора. Переконаний, з-поміж можливих варіантів втілення проєктів, наша область обрала найефективніший шлях. Передивився тих 14 проєктів, які реалізовані в Україні, насправді всі актуальні проекти – зелений туризм, молочне тваринництво, і всі, хто подавався з інших областей, подавали актуальні проекти. Ну, але мені особливо приємно, що Хмельницька область заступила за собою, на мою думку, тему номер один – це ринок праці, це питання робочої сили. Тому що жоден інший проєкт без робочої сили, без теми ринку праці реалізувати просто неможливо. Нині ж місто теж не відвернулося, профінансувало ремонт фасаду департаменту. До речі, закінчення проєкту співпало з відкриттям нового приміщення обласного соцзахисту. Тут зібрали усі служби, аби клієнтам було зручніше. Сучасний ремонт теж здійснили частково за кошти від ЄС. Та не можна залежати від закордонних асигнувань. До прикладу, місто Хмельницьке відоме легкою промисловістю, а податкових надходжень від, скажімо, швейного бізнесу надто мало. Більшість підприємців воліють працювати у тіні. Велика дуже доля, на жаль, в ринку праці державних службовців, військовослужбовців, тих людей, які одержують заробітну плату з державного бюджету, з обласного бюджету. Тобто ми маємо велику долю через те, що і це відповідні відрахування, так, пенсійні фонди і так далі, звідки ми? А ми не змогли поки що достукатись і зрозуміти наших підприємців. З іншого боку, кваліфіковані працівники воліють працювати за кордоном за більші заробітні плати, попри те, що навчала їх спеціальності саме українська держава. Наталка Бахамент, Антон Чапалда, новини телеканал ТВ7+.